Мами завжди дуже-дуже переживають за своїх дітей. Але іноді їх переживання заходять настільки далеко, що приходиться переживати і за саму маму. Тож уявіть, молода мама, перед якою став дуже серйозний вибір. О, Женя, привіт. Нам треба похрестити дитину. Що? Почав слухати все-таки Моргенштерна? Жені, йому всього 1,5 роки. Ага, тобто у нас є ще рік. Я про те, що нам треба вибрати віросповідання нашої дитини. А чим тебе православ'я не влаштовує? Я православний, ти православна, навіть наш сусід Раміль і той православний. Хіба? Ну, звичайно, він на день ВДВ перед тим, як вийти з дому, завжди хреститься. В тому-то і справа. А я хочу для нашої дитини щось оригінальне. Послухай, звідки такий потяг до оригінальності у людини, яка під час оргазму кричить «Ура!»? Женя, ти не розумієш. Я запросила до нас представників різних релігій, щоб ми обрали. Кого ти запросила? Ось о, заходьте. Пресвітлий Сундарі Ашваждит. Та я чую, Ашваждит нормально так від нього. Він не заподіє нам шкоди. Послухай мене уважно. Якщо у нас вдома пропаде хоча б пара взуття, я тебе приб'ю. Пресвітлий Сундарі розкаже нам про буддизм. І, можливо, наша дитина стане одним із них. Буддизм вчить любити всіх і кожного. Так я не хочу, щоб наша дитина була свінгером. Женя, це не про те. Буддизм вчить, як жити в гармонії з оточуючими. Ага, гармонія – це добре. Значить, я вижену нашого малого з дому. Чого? Ну, бо в такому дранті він буде більш гармонічно виглядати на вулиці. Не потрібно сварити дитину. Буддизм вчить, що дитина може бути інкарнацією давно померлого родича. Ага, тобто є варіант, що я досі мию свого діда? Пресвітлі Сундарі, сідайте і відпочиньте. Це ще не все. Ай, сука. Що таке? На Лего наступив. Все, знайомся. Представник церкви Марадонни. Ола, амігос! Церква Марадонни? Так, церква Дієго Марадонни. Це дуже популярна релігія у Південній Америці. В ім'я Пресвятого Месії Марадонни і Пресвітлого Милевського. А до чого тут Милевський? Від нього по подвілкам такий дух. Ви заспокойтесь. Давайте я вам трішки поясню. Марадонна не божество. Марадонна – футболіст. Як ви смієте? Марадонна, як Ісус створив дива. Просто дива Марадонни спіли зняти на відео. Ісус помер за наші гріхи. Марадонна це кожної п'ятниці робить. Так, Женя, не роби перечесні висновки. Розкажіть ще більше чогось. Щоб зрозуміти суть церкви Марадонни, вам треба причаститись. Ну, я взагалі-то не п'ю. Пить не треба, треба нюхати. Є цим. Давайте без цього. Без цього, окей, зараз. Хопа, хопа! Вітаю вас, неофіти пастафаріанства! Паста чого? Пастафаріанства. Пастафаріани вважають, що Всесвіт створив літаючий макаронний монстр. Макаронний? А чого не гречаний? Гречка то від лукавого. Згідно пророцтва, коли гречка буде коштувати 666 гривень, наступить апокаліпсис. Слухайте, ну, ви хоч самі в це вірите? Ще й як? У мене навіть в машині замість іконок на торпеді 3 фрикадельки лежать. Я бачу, у вас дуже міцна віра. Ну, як міцна? Альденте. Женя, не придирайся. Продовжуйте, будь ласка. Летючий макаронний монстр створив усіх по своїй подобі. Вона струнка та довга, як спагетті. Ти, як розварена макаронина.
Чого це я розварена макаронина? Ти свою зачіску бачив? Тоді, виходить, я це... Мівіна. Бо зі мною завжди є пакетик з приправою. Так ти! Послухай мене уважно! Ще щось таке скажеш, я тобі цю приправу знаєш куди засуну? Більше ні одного такого жарту! А то підеш звідси нахрін! Ну все, тепер я точно мівіна. Чого? Ти так кричав, що я трошки олійкою бризну. Вам потрібно заспокоїтись. Уявіть, що ви стоїте з дружиною під гірським водоспадом. Так, макарони, а ну, відійшли одне від одного, а то ще злипнетесь. Бачите, як прихильники та прибічники пастафаріанства піклуються про своїх. Послухайте, а це наш син повинен буде ходити з цією блискучою штукою? Не обов'язково. Наприклад, я ношу цю блискучу штуку, щоб прикривати іншу блискучу штуку. Жень, нам треба зараз зробити важливий вибір і обрати одну з цих релігій. Ха! Да що вам думати? Обирайте нашу! У нас найпростіша церемонія посвячення. Яка? Ха! Значить так, забиваєш гол рукою у ворота зборної Англії і все. Ну, як таке можливо? Треба причаститись, єдзенка. Стати пастафаріанином ще легше. Треба просто дати присягу летючому макаронному монстру, обрати собі нове ім'я і готово. Нове ім'я? Так, якщо вона, то карбонара, якщо він, то болоньєз. Ну це ж ви так жартуєте зараз? Які жарти? Ось мій паспорт, подивіться. Болоньєз Володимирович Кравчук? Він самий. Прикольно, а тут у вас ще волосся є. Ага, і мелірування. Це не мелірування, це пармезан. Ваші суперечки лише мить у невпинному потоці часу. А переживання – це маленька комашка на гігантському тілі Всесвіту. Тому я всіх закликаю до споглядання природи і глибинного самопізнання. Виходить, у тебе є дзеркальце? Так, заспокоївся. А, я знаю, чого ви такий злий. У вас просто квартира не освячена. Зараз ми це виправимо. А це у вас свята вода? Не зовсім. Знаєте, буваєш, макарошки звариш, і в кастрюльці після цього така мутна жишка залишається. Це вода. Так, стоп! Так. Всі, послухайте мене уважно. Наш син сам вибере, яка релігія для нього краща. Геніально, геніально. Посадимо його по центру і будемо кликати, до кого він прийде. Ні! Він сам виросте і все обере, а тепер пішли всі нафіг з моєї квартири. Чуєш? А давай ти сядеш позу лотоса, ми тебе висушимо, перемелим і скуримо. Так пішли звідси! М'яч забув. Женя! Так, все, не хочу більше ні про що говорити. Та ні, я не про це. Я хотіла поговорити з приводу кольору стін у вітальні. Та пофіг, нехай вони будуть такими, як ти захочеш. У нас будуть рожеві стіни! Так, стоп, чекай. То ти затіяла весь цей цирк тільки заради того, щоб я погодився на рожеві стіни? Звичайно, ні. Слухай, а як ти відносишся до оксамитового дивану? Ні, ні, і це точно ні. Все, ага. Я більше ні на що не поведуся. Добре. Тоді прийшов час поговорити про орієнтацію нашої дитини. Що? Заходьте! Аня, нехай буде оксамитовий диван, тільки відстань від мене, будь ласка.